Вечеря на свободі. Відверті розмови на вільні теми. На радіо Свобода ФМ. Доброго вечора. В ефірі «Вечеря на свободі». Я ведучий Олександр Соломаха. Чернігівському академічному народному хору 35 років. З цієї нагоди до розмови в студії я запросив заслуженого діяча мистецтв України, художнього керівника і головного диригента хору Володимира Козира. Доброго вечора. Доброго вечора, пане Володимире. Давно вас запрошували. Я дуже радий, що ви все-таки знайшли час і напередодні такого великого ювілею завітали до нашої студії. Отже, 35 років – це означає, що хор був створений у 1984 році. От я згадую той час, був ще хлопчиною, але мені так здається, я читав багато матеріалів, що на середину 80-х припадає дуже бурхливий розвиток взагалі хорової музики, хорового співу. В школах, у різних палацах культури, в будинках культури, в селах, кругом створювалися колективи. В цей час приблизно, 84-й рік, це ще до перебудови, відомий, і був створений народний хор філармонії, зараз він вже називається академічний народний хор, ми потім поговоримо і про це звання. Отже, яким чином, от якась коротенька історія, можливо, якщо можна коротко про це говорити? Я думаю, що треба в перших лавах мого тексту сказати, що всі створені, новостворені колективи тоді були за наказом ЦК Компартії України. Хочете, пишете, хочете, не пишете. Це, виходить, не було б щастя, так нещастя помогло, так? Згоден. Ну, ви знаєте, що без погодження з вищою владою жодна справа не робилася. Це була ідеологічна справа, як в будь-якому такому ідеологічному. Мистецтво – це є ідеологія в будь-якому напрямку, тому для цього сиділи цілі відділи, сиділи і працювали цілі відділи, служби. Сьогодні ми називаємо це Служба безпеки України, а тоді це було КГБ. Всі про це знаєте. Так, так. І цілий відділ культури був прямо в Києві. І я одного разу якраз носив туди цілу стопку книг з Київської консерваторії, де я тоді навчався вже десь, напевно, на третьому курсі. Тобто там вони визначали, що можна співати, що не можна, вони, рецензували. Вони робили рецензію на книжки, на твори, щоб там такі слів, які могли б опорочити, чи сказати щось проти влади, проти... Це ні для кого не секрет, так що... Ну, а я думаю, що завдячення для створення народного колективу, я думаю, тут у витоків стояли люди, які пов'язані були прямо з народною піснею, з народними танцями. І ми знаємо великих людей, великі прізвища, які на сьогоднішній день всі знає весь світ практично. Скажемо, тоді, коли я навчався, я ходив на репетиції з задоволенням хору імені Верьовки, тоді Анатолій Тимофійович Авдіївський, плюс у нього 3 чи 4 диригент, хормейстер, де вони по черзі працювали. І, скажімо так, я мав честь, я думаю, що мені дуже підвезло, і я думаю, що вони обов'язково були у витоків рішення про створення народних колективів. Подивіться, в 1984 році створили Чернігівський український, тоді ще не академічний, Чернігівський український народний хор. Тобто кожен, паралельно хочу сказати, що вже у Черкасах вже був такий хор, у Волині вже був такий хор, в Черкасах вже був такий хор, у Волині був такий хор. І, скажімо, дуже, якщо подивитися, козаки Поділля, Хмельниччина, ну, у Вінниці просто Поділля. Це ті колективи, де я особисто мав честь бути Пане присутнім. Володимире, да. Тобто це не було якесь порожнє місто і були певні зразки у різних регіонах України. Але поза як, от 84-й рік, до речі, хто тоді перший очільник, хто художнім керівником був?
Ну, я знаю, я бачив, приїжджаючи сюди, вже навчаючись у вузі, я вже приїжджав і бачив, проходив через філармонію, яким чином мене заносило туди, я не знаю, але я був на балконі під час репетиції. Це був статник Олександр, так? Ні, це Петро Миколаївич Просько, який, скажімо, тоді в нас був перший секретар ЦК Палащенко, і він, ну, скажімо, викликав тоді новоспеченого художнього керівника, він, до речі, з Чернігівщини, наш земляк, який виріс серед народної пісні, народного танцю, народної музики, тому кандидатура, яким чином туди попала кандидатура, я не знаю, але я знаю, що це був, після цього він поїхав в Запоріжжя і там створив ще один колектив і вже багатьох нема серед. Ну, я так гадаю, що, але певно, це не була випадкова особистість, до неї придивлялися, тим більше колектив створювався як титульний для області, так, який було несоромно показати і не лише для внутрішнього українського, тоді совєтського такого глядача, але й за кордон. І потім і колектив, і народний хор зараз багато гастролює, про це будемо ще говорити. Отже, це якийсь був, я почав був питання, але його не завершив. Це якийсь був певний шаблон, от всі народні хори мали виглядати якимсь певним чином. Чи все ж таки допускалася якась вольність до того, що, скажімо, Волинь і Чернігівщина різні рівні, і якось вони можуть різнитися? Ну, я думаю, що прикладом завжди був хор Вірьовки, хор і імені, на нього да, хор імені Григорія Горовича Вірьовки, який наш земляк. Наш земляк, звичайно. Да, да. І, скоріше всього, що по тому ближче до шаблону, але потім воно ж почало ділитися, розумієте? Потім ближче до цього шаблону хор, народний хор повинен був втілюватися і складатися з трьох видів народного мистецтва. Це був музика, спів і танці, хореографія народна. Тобто, і з самого початку, в 84-му році, коли почали запрошувати артистів, то почали окремо в балетну групу, музичну частину і, власне, самих співаків. Чи якось інше? Ні, по стандарту завжди. Йшли однаково, так? Повністю. Тому що, ну, єдине, що я хочу сказати, щоб ми, скажімо так, не дуже якось так переживали за цю справу, тому що тоді все було по шаблону. Наприклад, наказ отримали, і всі знають, що це повинно бути три напрямки. Це музика, спів і танці. Повинно бути. Значить, обов'язково набралося зразу три групи, які складалися під одною назвою, допустимо, народний хор, розумієте, да? Стандарт повністю. Але чим відрізняється кожен з хорів, вони повинні, завдання їх було записувати, обробляти, скажімо так, чистити, знаходити нові зразки дуже старих народних пісень саме цього регіону. Це коли ми ведемо мову про те, що записувати, це означає займатися пошуковою справою. Тобто були певні етноекспедиції по області, сідали там в якомусь клубі, в хаті, на припічку, записували якихось бабусь. Скажімо, я так моделююся. Так і було. Так і було повністю. Так і було, тому що, ну, де, як не на весіллі, коли збиралися, або коли збиралися три покоління людей, мудрі, я називаю, потім ті, що вже діти мудрих, і вже, ага, середня ланка, ну, і дитячі, підростаючі, молоде покоління. І воно, ну, тому що воно так є, таке життя. Тому оці ось мудрі, вони завжди, як вони починали співати, а середні починають запам'ятовувати і знаходити своє. Сподобалося, і вони вже співають. А якщо співає середня, то вже нижня, наймолодша, вже буде точно знати, бо вже середня передасть точно. А ви пам'ятаєте, які були перші такі пісні, які вдалося знайти тоді, занотувати, записати, потім аранжувати і заспівати з великої сцени народним хором? Ви маєте на увазі моїх пісні? Ну, ви можете сказати, якщо ви пам'ятаєте про хор, який перший, ще до того, як ви прийшли, і вже, можливо, як ви це знаходили, як ви, на що ви звертали увагу, а що, можливо, вас не зацепило? Ну, скажімо так, я, якщо брати, говорити про
трошки це пов'язано з моїм, з моєю біографією і так далі. Розумієте, я виріс тут на Чернігівщині, мої батьки з Чернігівського району, батько, на жаль, покійний, він з самого Брусилова, мати село Улянівка, така є, ще були, ще, бачите? Тобто, жодного, скажімо так, з дитинства жодний вечір або жодний, навіть не то, що свята, а просто, що, що ви робили, вони сиділи, той співав собі пісень, батько, а та моя мила матуся, вона співала ті пісні, які її мати навчила. Тобто, хочеш, не хочеш. Ви були в цьому середовищі, так? Да, ну, так вийшло, а потім з дитинства, я не про себе хочу розказати, хочу розказати про колектив. Я хочу розказати про колектив. І те, що я вийшло так, що я по автобіографії попав музична школа номер один тут, потім Львівське музпедучилище імені Філарета Калеси, потім Київська державна консерваторія. Ви вчилися тоді на диригента? І це ваш основний профільний заняття? Скажем так, я вчився, я в музичній школі я вчився як народних по баяну, я проходив всі 5 років. Так, а диплом а отримали? В училище я пішов, музпедучилище. А там вже я як народник грав в оркестрі народних інструментів, грав в дуеті цілих 3 роки, концертував, тому що підготовки вистачило. І ми, захищаючи честь Львівського музпедучилища, по всьому Львову виступали. Вчили спеціальну програму і виступали ще з одною, так, Бабина Таня така. Є дівчина з одного курсу. Приблизно так. Ну, це дало своє, тому що я вже міг порівняти свій фольклор і фольклор Західної України, розумієте? Далі, скажімо так, так як проходили не тільки весілля, а урочистості і любі свята на Західній, то у нас це гасилося, тому що ви знаєте, скільки народу було знищено. Ми попадаємо якраз в ту десятку Голодомору, якось, може, дата ж недавно, да? А ми туди точно попадаємо. Нас зачистили на 78% народу населення на нашій землі. Ну, а, скажімо так, після закінчення тут, уже у філармонійному центрі, вже працював Олександр Стадник, сьогодні художній керівник Волинського народного хору. А ми разом вчилися 3 роки. Оце якраз, дивлюся, в мене нотатки є. Це 86-й по 89-й я рок. Я 88-му закінчив. Так. Я 88-му з липня місяця вже сів і поїхав на фестиваль козацької пісні в Хмельницький тоді. І там вже ми вперше з Олександром Олександровичем, да, вперше вже відстоювали честь хору. А потім поїхали, а восени ми вже поїхали, виступали в університеті, де, там, де біля зоопарку в Києві. І там концерт Чернігівського народного хору було. Тоді художнім керівником був Іванов, Господи, Анатолій Іванов. Тоже заслужений діяч мистецтва, теж, на жаль, вже немає його. Царство не пане Володимире, я запропоную зробити невеличку паузу. Прошу. І нашим радіослухачам послухати одну із пісень, яку виконав народний хор наш академічний. І ми згадали про Голодомор, певні якісь сумні такі сторінки історії нашого народу, то це буде сумна пісня.
повертаємося до студії. Хочу сказати, що сьогодні я розмовляю із заслуженим діячем мистецтва України, художнім керівником і головним диригентом академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру Володимиром Коцуром. Пане Володимире, після такої пісні, досить сумної, б хотілося б трішки щось таке і про радісне поговорити, більш веселіше. І ми тут паралельно і біографію хору, і вашу особисту згадуємо. Тому давайте, можливо, перше якийсь, як вам приходить на пам'ять, веселий, радісний такий сторінку із історією хора, коли ви відчули, що ви вже до нього, можливо, там приросли, і без нього, я не знаю, чи можете жити, чи ні, якусь історію, якщо б хотілося від вас почути. Ну, повертаючись у спогадах, ми закінчували вуз музичний, я маю на увазі, зрозуміло, да? Нас готували для праці просто з академічною манерою співу. А прийшовши в народний хор, мені дуже сподобалось, тому що тут не тільки одні пісні, там можуть бути і церковні, можуть бути і народні романси, да? А тут і музика зовсім інша, народна, різного направлення музика. Різнопланова. Хай буде різнопланова. Під будь-який настрій. Да, згоден. І так само і танці. І танці, зовсім різні танці. І чисто чоловічі, і чисто жіночі, і мішані. Але більше всього, говорячи про радісну, і на сьогоднішній день більше всього має вплив на глядача і заохочення до роботи. Це коли всі три групи працюють в якійсь одній спільні композиції. Так що, щоб сказати, відповісти на ваше питання, скажімо так, коли приходиш, починаєш працювати, воно тебе захоплює. І тоді ти вже час летить, дивишся, а вже і там побували, і то ж робили, і там зробили. І по-нашому говорити, нема коли оглянутися назад, тому що весь час треба то робити. Гастролі по півтора, по два місяці, по всій Україні. Це дуже тоді зіграло гарну роль, ви знаєте, заохочувальну таку, на минулому до спілкування. Тижні на вашому місці сиділа ваша дружина, яка недавно так само 35 років діяльності, творчої діяльності на сцені відзначила, і при нагоді вона починала через співання в хорі, 20 років проспівала, тому користуючи нагодою, ще раз нагадуємо і вітаємо її з ювілеєм. Але вона про гастролі цікаво розказала, що будучи і співачкою у колективі хору, об'їхали тоді чи не весь Радянський Союз. От як виглядали ці гастролі? Це великий колектив? Скільки тоді в 80-х роках входило до нього? І от вивезти таку махіну, як кажуть, величезну, і по не тільки містам, але ви там такими цікавими взагалі регіонами виступали, що це не так просто було. Я зрозумів. Любі гастролі – це дуже непросто. Ну, якщо брати соліста, вокаліста, і він знає, що він повинен півтори години тримати весь зал отак у своїх руках, в своєму серці, своєю, не знаю, силою волі, талантом, артистизмом, навченістю всього, то вокалісту набагато складніше. Любому солісту беремо тоді інструменталіста, соліста, їм важче. А тут ціла когорта людей. І дивіться, значить, 70 тоді, коли я прийшов, було 78 ставок. 78. В балеті було 8 пар, це 16 чоловік. Іноді воно коливалось туди-сюди, 9-та з'являлася так. На підміну, бо можеш бути захворів артист. Слідуючий, так повинно бути. Ну, просто. Так. Да. Наприклад, для прикладу, подивіться, я думаю, що в ансамблі Вільхо там не менше 40 пар, між нами кажуть. І в оркестрі там людей, я думаю, до 50 не менше. І що там говорити? Але то столичні колективи і то гордість всієї України. А кожен з таких колективів, як наш Чернігівський хор, як Волинський хор, Черкаський хор, Закарпатський хор, вони повинні відображати музику свого краю, життя свого краю. Тому що ті люди, які там живуть,
З задоволенням ми слухаємо закарпатський хор. Да, от приїжджали вони сюди. І ми там виступали в Ужгороді, цілиськом ще їздили. То я трошки пізніше скажу. То виїжджаючи на місяць, на півтора на гастролі, то мінімальна тиждень то була Львівська область, мінімальна Івано-Франківська, або як вони, наш Станіслав, говорить, і наш. Так, так. Або Ужгород. І, тобто воно так поділяється. І виходить, що завдання тоді нашого колективу якраз і було, і виконувалось практично всі мелодії, всі пісні, всі музичні замальовки, все бралося від народних музик Чернігова, від записів, які зробилися прямо на нашій сіверській землі. Ви, що там говорити, ви прекрасно пам'ятаєте, що Чернігівська губернія займала половину Сумської, половину Брянської, половину Гомеля. І Полтавської. І Полтави. Це все було Чернігівська губернія. І при одному губернаторі. Ну, я ще про Київ, то промовчу, коли ще частина. Київки, да. Да, до самого Дніпра. Так, і ще і Москва була прикордонним містечком Чернігівського князівства. А от особлива сторінка, безумовно, особлива сторінка, на мій погляд, це сторінка, коли хором керував народний артист України, композитор Анатолій Максимович Пашкевич. Що це був за період? Як ви його особисто охарактеризуєте? Обов'язково розкажу. Значить, я скажу, як воно получилось. Анатолію Іванову, якого запросили. Вони дали зразу житло. Запросили тоді молодий, ще був Олександр Олександрович, тільки закінчив і армію, що не закінчив. І він вже прийшов тут ще десь біля 2 місяців працював Дацик, прізвище, теж заслужений діяч мистецтв України, але він поїхав і у себе на Батьківщині почав працювати, а тоді експериментували, хто ж прийде, тому що Петро Миколаївич Процько вже по сімейним обставинам, чи по тому, що, як запрошували сюди, а потім наобіцяли багато, як завжди нічого надавали, наші чиновники люблять завжди економити, але на кому, не на собі, а на нас, розумієте? Це ні для кого не секрет. І вимушено виїхати Петро Миколаївич Процько в Запоріжжя, а сюди запросили Анатолія Йосиповича Іванова, і диригентом, і хормейстером прийшов вже я, а диригентом став Олександр Стадник. Я вже говорив сьогодні, що нині художній керівник Волинського народного хору. І в результаті так само наобіцяли, а виходить, що нічого, треба працювати, а ніхто не дає працювати. Я хотів сказати, можливо, не 100% винувати всі чиновники, а 98%, тому що 2% треба нам віддати на те, що відбувалося в країні. Йшов розвал вже повністю Радянського Союзу, йшли грабунки в любу республіку, грабили як могли. Як... Ну, зрозуміло, складна була ситуація, да, політична, згоден, економічна, да. Вона була дуже складна. То зараз... не просто складна. Так, вижити в тій ситуації, особливо в культурі, відчули. Було дуже важко. І зараз, і наші артисти. Можливо, сьогодні покоління відчувають наслідки тієї. Сьогоднішнє покоління нічого не відчуває, воно вже під нашим захистом. Ні, тому вони мається просто... на увазі результат тієї політики, який був до культури. А, уже... да. Згоден. Але ж давайте повернемося до Анатолія Максимовича Пашкевича. Згоден, так я ж поєдную. Вони поїхали, і тут, а треба було їхати на Західну Україну. Лишився один я, практично. В мене досвіду такого ж нема 100%. Як вже за хор ми, я відповідав за хорову групу, а за балет і оркестр. Це є керівник оркестру, є балетмейстер і так далі. А там теж треба ж розбиратися. Ну, і мене відправили на місяць на Західну Україну, що треба відпрацювати. Можливо, весь місяць ми і не витягли, я не пам'ятаю точно. Ну, я знаю, що ми у Львові виступали, у районних центрах виступали, по дорозі там, по-моєму, якщо не, точно не буду говорити, в районних центрах там поїздили. І після цього повернулись назад, і після цього ми взнаємо, що сюди приходить, запросили керівництво. А тоді начальник управління був Олег Павлович Васюта, директор філармонії Іван Олексійович Семененко,
покійне царство небесне, який переживав вихованець студії Вірьовки зразу. А потім уже він, паралельно працюючи директор, він уже закінчив Ровенський педагогічний університет заочно. Це те, що я знаю. І запросили, приїхав Анатолій, ми познайомили, ну, побачили, приходить людина, яка сама збирала з нуля волинський хор. Він починав в Дарничанці, це не секрет, Дарничанка – це у Броварах. І робив там народний хор, і сказав, користувався він успіхом. Сьогодні там Петро Олександрович, вилетіло прізвище, зараз скажу. Да. І після цього він поїхав в Черкасах, попрацював. А в Черкасах тоді, в черкаському хорі, був Авдіївський Анатолій Тимофійович. І він при ньому попрацював, потім запросили Анатолія Тимофійовича в хор Вірьовки на художнього керівника. А лишився працювати Анатолій Васильович Пашкевич. Ну, це так, мені така інформація. Я говорю те, що я знаю. А після цього Волинський хор, Волинь почала створювати хор. І ми запросили Анатолія Максимовича туди. Він з нуля зібрав хор, зібрав всі три групи. А після того він поїхав, в Чернігів запросили. І практично, ну, 5 років я з ним працював. І от ще це були роки. Значить, я знаю, зараз я вас перебуваю, але чого хочу зробити, тому що формат передачі має певний час, і ми хочемо інформацію стільки хочеться все сказати. То я перепрошую, що хочеться конкретизувати. Величина Пашкевича в колах і мистецтва, це вона інколи навіть величезна. Величезна. І я знаю, що і репертуар, який він готував, і зараз продовжує виконуватися і нашим академічним народним хором, задоволенням ви виконуєте. Це навіть візитівками навіть вашого хору в деякій мірі стало. І пісні цього великого композитора і виконують і в інших областях, і телебачення, радіо ці пісні звучать. От якщо оглядатися 5 років, що дали вони? Він в хорі працював 7 років і 2 роки ще був у НМЦ, у нас є такий обласний центр народної творчості. Не про центр говорю, а саме про хор. От якщо так, оцінювати оці роки роботи з хором, що хор здобув від цієї співпраці? Зразу кажу, найперше, чим, коли виходять, найперше лишаються ті твори, які продовжує співати той колектив, для якого вони були написані. Ми переспівали тоді. Чим відрізнявся Анатолій Максимович, бо він, де він не був, він на місці писав для того хору. І там вірші місцевих композиторів, які там виросли, вони давали вже колорит в віршах того регіону, в якому працював той хор. Приїхавши сюди, чим багата Чернігівщина, тим, що ми на кордоні 3 великих народів слов'янських, Білорусі, Росії і України. І тому кожен з них, хоча це єдиний слов'янський народ колись був, ну, я так розумію. Ну, але багато, дивіться, підтвердження є, пісні, які співаються там, схожі на ці пісні, які співаються там. Тобто це як було єдине. І тому прийшовся сюди, перше, що він захотів написати, десь тоді він простудився, пішов, я пам'ятаю, в лікарню положили, так, для профілактики, да? І були написані чернігівські дзвони, з якими ми поїхали зразу в Тернопіль, Тернопілля об'їхали все, потім Львів і так далі. Ну, серед це найперший твір, з яким я вже виступав, там цілих 4 частини для оркестру і хору, розумієте? І, скажімо так, манера, не манера, а творчий підхід до колективу, починаючи з Дарничанки, закінчуючи Чернігівським через Волинський, Черкаський, Волинський, він завжди робив одне, він починав співати, щоб накручували кілометражі, щоб люди вчились витримувати, співати. Тобто тут виходить школа вокалу. Ходить, якщо ти кожен день співаєш, то все одно виходить школа вокалу. Це його особисте, він, це друге. І репертуар плюс оце. Ну і третє, скажімо так, ім'я Анатолія Максимовича і його знамениті пісні, які всі сьогодні знають, всі
по двох піснях, які знає увесь Радянський Союз і закордоння. Це, ви знаєте, «Степом» і «Мамині вишні». І «Мамині руки». «Мамині вишні». А «Мамині руки» то вже були написані вже у нас, у Чернігові. Вас, да. А то було написано в Черкасах, і вони тоді возили на ВДНК, Україну відстоювали. Пане Володимире, настав час послухати ще один твір, який у виконанні народного, академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру. Слухаємо. Отже, повертаємося до студії. Сьогодні Володимир Коцур, заслужений діяч мистецтв, художній керівник і головний диригент Академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру, гість нашої студії. Отже, хочу зараз з іншої теми почати. Це 2011 рік, більш недавній порівняно час. І цей рік був теж віховий для вас, особистий для вашого хору, адже ви взяли звання заслуженого діяча мистецтв України. Це визнання і для керівника, і особисто, як людина, яка творча. От що ви тоді відчули? Можливо, це якимсь чином додало вашій творчості і творчості вашого колективу? Ну, про себе завжди невдобно говорити, висказуючи так, говорячи щиро до всіх, про себе зовсім не хочеться говорити, хочеться про людей почути говорити. І ваші певні слова, ваші певні емоції, тому що це визнання. Найбільше, скажімо так, коли я прийшов вже бо я був хормейстер, потім диригент-хормейстер, а вже прийшов художнім керівником, не в кращі часи, тому що шляхом реорганізації Чернігівський народний хор був у скрутному становищі, скажімо так. Я не хочу входити в ці деталі, тому що ці деталі всі, кому треба, вони всі знають, а зараз Бог знову згадувати. Нема сенсу. Да, нема зовсім. Треба говорити про хороше. Так от, радість, щастя, перше щастя було, коли нам дали ставки.
Тобто з 21 ставки, яку лишили народному хору, ми отримали 60. Оце перша радість була завдяки тому, що ми більше 3 років виступали, де ми тільки не виступали. Саме що спасало? Спасало то, що оркестрової групи не було. Був один баян, іноді два. Да? 2 скрипки, контрабас, і навіть ударної установки також не було. Можете собі на початку. Да? Але ми тоді робили таку програму, яка на нашому матеріалі, на ходу писали обробки, на ходу оркестрували для того, що було, на ходу робили хореографію, причому самі, тому що це ж когось... Тобто не... виходили з тих ресурсів, якими ви реально володіли на той момент. 100% ви дуже точно виходили з тих ресурсів. І оце на перша радість, коли нам дали 60 ставок. І ми набрали балет, набрали оркестр, як потрібно, і добрали в хор людей, щоб нарешті відчути себе нормальним, повноправним колективом. І величезна радість була друга, коли ми поїхали і захищали вже область в Палаці України. Для цього було написані зовсім інші твори, розумієте? А от коли я знову вас перебуваю, але коли я говорю про заслуженого діяча мистецтв, то в цього ж року колективу було присвоєно звання академічне. Це третя величезна радість. Це найбільше, тому що ніхто про себе не думав. Статус академічного просто ж так не дають. Вони перевіряли, скажімо так, відеозаписи, приїжджали, прослуховували, на концертах сиділи. І тільки потім, ми будемо думати, будемо на колегії засідати. І потім, уже коли побачили, що ми виступили вже на 2 конкурсах імені Вирського, тоді балетмейстером була Людмила Джим, на жаль, рано нас покинула, царство їй небесне. І ми тоді вперше виступали в театрі в Києві на конкурсі Вірського. І потім, після того, вже двічі вже там участвували, приймали. Ну, то вже легше було. А тоді було важко, бо все молоде, все поприходило свіже. І все треба було сутками, ми сиділи, і так було трошки важко. І після цього, коли дали звання академічний, а це говорить, дуже пробагато. Це не тільки то, що люди стали трошки отримати кошти. Це теж має велику роль, наприклад. Да? Але головне тут те, що люди отримали за свою працю, скажімо, ну це не похвала, це оцінка. Оцінка, оцінка, так. Да, і по нашому поняттю це висока. А що таке звання? А звання – це відповідальність. І вже тоді не просто так. І ви, четверта радість моя, я зразу не відчув, чесно кажу. Оце, я думаю, звання, всі ходять за званням, і всі поганий той солдат, що не хоче бути генералом. Да? А коли отримує звання, і я себе спрашую, запитую себе, що тепер робити, як себе вести і так далі, невдобно. Це я хотів би, щоб у всіх це було. Розумієте, да? А потім я подивився, значить, саме головне, що це підвищує планку відповідальності. Ти вже не можеш просто так. Десь нотку не дописав, десь не до... Все. Халтури тут ніхто не вибачить. Ну, то халтури не було, іначе ми туди не вийшли. Але іноді десь можеш не добачити, не працювати і далі. Та маленька погрішність, ми далі підемо. А потім повертаємося, ми цю погрішність до сьогоднішнього дня. Це змушувало так зорієнтуватися, стимулювати до праці і тримати цю планку досить високу, яку ви цим званням академічного заслужили. Я надіюсь, це люди, які приходять до нас на концерти, вони оцінять по заслугам і так далі. А для нас це безумовно стимул, 100% відповідальність. Для нас це стимул 100%, відповідальність на 220%, і наша тут ніяк не може. Тому тоді артист, коли вже отримав це, він не просто, а вони зразу, внутрішньо підросли, і все, відпали там деякі непотрібні розмови, а всі відчули, що треба працювати і, скажімо, бути достойним того високого звання, який тобі дала держава. Тримати рівень, так? Так. Пане Володимире, ми підходимо до сьогоднішнього дня. В 11-му році ви отримали статус економічного, так? І оці 8 років, що це були за роки. Як зараз виглядає
колективу. Можливо, певні прізвища назвіть, яким хочете попишатися, кому подякувати. І, адже є прекрасна і музична частина, і балет, і, власне, із задоволенням. Будь ласка. Із задоволенням. Я хочу сказати, якщо це слухає, мені вся Україна буде це чути 100%. У нас наші підкасти лежать і будуть знаходитися ще й в інтернеті, тому в нас слухають і в Сполучених Штатах Америки, о, і в Австралії, і де завгодно слухають. Так я б хотів для всієї діаспори, не тільки в Америці, а по всьому світу, щоб вони знали, що сьогодні Чернігівський хор знаходиться на високому рівні, на високому, не дивлячись на те, що в країні весь час то війна, як ніхто ж не хотів цю війну, не зовсім, може то не війна, ми називали то, то, але по-настоящому це наші, війна, так, на, ми наші земляки Україну. І українці сьогодні гинуть просто, беруть, і я на пустому місці, беруть і гинуть, не можна робити в країні війну. Ну, не можна. І, до речі, сюди я скажу, значить, я сьогодні гружусь, що в оркестрі у нас Лариса Олександра Падій, випускниця Київської національної академії. Вона керує сьогодні оркестром. Сьогодні вона досягла великих успіхів. За вже років 7 ми працюємо. Вона виїжджала, приїжджала, тоді без цього неможливо просто. І вони і за кордоном уже десь малими групами їздили. Сьогодні балетною групою керує Віктор Войнік. Віктор Вікторович. І він молодець, він просто молодець. Він настільки виріс позивно з тим, що колись він починав, і відповідальність до себе, і, скажімо, вимоги до керівників хореографічного нашого класу великі. І тому, коли приходять, всі дивіться, хор співає, балет танцює, оркестр грає. Що для щастя треба? Слава Богу. Це тільки стимулює для чого? Для того, щоб народжувалися нові постановки, нові оркестровки і нові вокальні твори. І тим не менш, ми все одно скажемо по секрету, що ми і пишемо, і балуємося також всі, і самі робимо нові мелодії, нові пісні, використовуючи поетів місцевих. От, багато віршів написав для нас і завжди переживав завідувач постановчою частиною, бувши військовий, Покришень Анатолій Митрофанович. Та що його деякі слова використовуються в наших піснях, в наших композиціях і творі. І, скажімо так, на сьогоднішній день вокалісти, які поприїжджали з різних районів нашої області, з кожного району вони привозять свої пісні. Якщо ви, я вже сьогодні обмовився один раз, що у нас біля стадіону був обласний центр народної творчості, в якій сидів колись Василь Іванович Полєвік і ціла бригада, і ми там теж пісні, вони записували, їздили, ми приходили, могли брати готові пісні з такого району, з такого району, і брали, робили обробки, запускали, і коли ми приїжджаємо, ну, люди, які заспівали, вони взагалі не пізнавали цих пісень, бо ми ж їх робили кращими, дописували безліч голосів, робили варіації, всякий, тому, скажімо так, творчий процес, він безкінечний. І колись одна людина, теж, на жаль, сьогодні нема, бувши директор учили, сказав, ми досягаємо якогось рівня і дивимося, що треба ж далі йти. А далі такий рівень, слідуючу наступну ступеньку пройшли, і дивишся вниз, а там безкінечність. Іноді не тільки життя не вистачає, а і вже не знаю, не сили, ні стремління. Артист, та він і має, напевно, рухатися все далі, до якихось нових вершин. І говорячи, вибачте, так, що тепер я вас визбив, і говорячи про наші 35 років, ну десь так, ну, на гордість, скажімо так, десь задоволення душевне таке і духовне також. Чому духовне? Тому що ми безліч церковних творів вже співаємо, виступаємо в Борисоглібському соборі, а народним хором, знаєте ви, діапазон народного хору в основному півтори октави. І якщо ми виконували в Відні літургію вперше народним хором, то сказав, у нас такого ще не було. Чоловічий хор співав, мішаний співав, жіночий співав. А народ
А народний не співав. А ми тоді вибрали найкращі, найкрасивіші твори з літургії Іоанна Златоустого, наших українських композиторів. І тоді, де вони аплодували, каже, там нас ще такого взагалі не було. Це шок. Це шок. Це їхні слова. Це шок. Це українців. Там. І от що ми очікуємо? Чи буде якийсь культурологічний шок від святкування ювілею, який відбудеться, нагадаємо, 27 листопада о 18 годині, у концертній залі, головній концертній залі Чернігівської області, Чернігівському обласному філармонійному центрі. Запрошую. Користуючись нагодою, я хочу всіх, хто сьогодні мене чує, привітати з тим, що вони розділять з нами радість якраз 27 числа. Це середа о 18 годині. Буде багато друзів, буде до нас їдуть багато керівників колективів з усієї України. Так що ті, що тут працювали, ті, що друзі з тим, з ким вчились, ті, у кого ми були на ювілеях, ті, скажімо, професора Національного університету імені Шевченка, це Павленко Іван Якимович, він професор, він керував у університеті студентським хором і фольклорним ансамблем і викладав фольклор прямо, тобто у його збірки, він вже три збірки таких величезних випустив, ми так само їми користуємось в нашому репертуарі. Сюди, ну, я хотів би так, ви приїжджайте, побачите всіх, хто буде, вони будуть все одно вітати, хоч 2-3 слова скажуть. Я розумію, що ви хочете зберегти інтригу, про всі подробиці цього концерту не розповідаєте, але все-таки, можливо, якісь твори, які вже, про які можна говорити, які стали звичними, стали окрасою нашого хору. Скажіть, що це буде за програма? Ну, програму я також не можу всю розказати. Так. Я ж не можу розказати. Ми навмисно поставили пісню Анатолія Максимовича Пашкевича «Степом», тому що ми коли виконували її в Черкасах, в Донецькій, в Луганській, там, де ми виконували, ми співали, і ми відчували, що вона це зерно, яке є. І в нас сьогодні Любов Ісаєнка, вона низький альтик, і вона сьогодні співає «Степом». І сам черкаський хор, ми в захваті, тому що в нас показують на руках, у нас волосся дибом стає зразу. Ну, так, це з тих, що ми знаємо, да? Ну, я запропонував би, можливо, послухати і «Мамину вишню», але якщо з залу крикнуть, то ми зараз... То ви готові, так? То ми раз і заспіваємо. А так, в принципі, ми... Тобто доля завдання... експромта у цьому концерті можлива і сюрприз обов'язково буде. Жоден концерт без експромта не проходить. Час завершується, а на закінчення хотілося ще послухати одну пісню виконання народного хору. Тож нашим радіослухачам пропоную послухати пісню. А мені дозвольте одне речення. Я бажаю всім слухачам, всім землякам, всім українцям на всій землі міцного здоров'я, міцного духу, стремління до творчості, до праці і до поваги один до одного. Хай щастить на многоє літо. Доєднуюсь до ваших побажань і слухаємо пісню.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із заслуженим діячем мистецтва України, художнім керівником і головним диригентом Академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру Володимиром Куцером. Пане Володимире, безмежно вдячний за те, що ви прийняли наше запрошення, прийшли і поспілкувалися в цій студії. Хочу побажати вам особисто і вашому колективу, великому народному академічному колективу, багато хочеться гарних епітетів, щоб назвати цей колектив, звичайно, гарної і успішної творчості, і ще проспівати, і виконати, і протанцювати дуже багато шлягерів в хорошому розумінні цього слова. Творчого натхнення, обов'язково те, що ви говорили перед цією піснею, здоров'я вам. Ну дякую. Хвилинка ще вашої уваги, що б ви хотіли сказати нашим радіослухачам? Я хотів ще раз запросити всіх друзів, всіх любителів народної музики, танцю і співу народної пісні, яка є генетичною нашою пам'яттю від предків. Я хочу всіх запросити на середу, на 27 листопада о 18 годині. І там будуть твори і «Вірьовки», і Стадника, і Пашкевича, і Авдіївського. Приходьте всі, там дуже багато творів. Ну, ви твор. Скромна людина, що там будуть твори, які ви маєте безпосередньо до них стосунок, тому що ви і пишете, і аранжуєте. Ну, я тільки вчуся, тому що я назвав тих людей, які вже набагато перейшли давно. Дякую, пане Володимире. Дай вам Боже здоров'я. Будемо прощатися, і всього найкращого вам, і нашим радіослухачам. На все добре. До побачення. Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на свободі». Тричі на тиждень. У понеділок, середу і п'ятницю о 18:00. На радіо «Свобода ФМ».